долі безвісти зниклих та полонених, шанси на їх повернення додому залежать від уваги до цього проєкту вас, звільнених з полону нащадків козацького роду. І тільки надана вами інформація може допомогти врятувати життя інших, що залишились в мурах кремлівських концтаборів. Ми продовжуємо боротьбу за тих, хто ще ймовірно перебуває в полоні, а можливо, весь час пошуку навічно залишився на полі бою. Але ми хочемо знати правду про наших рідних. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.